Продовжимо зараз економічну тематику. До нас долучається Сергій Позняк, голова Асоціації підприємців ветеранів АТО. Пане Сергію, вітаю вас. Вітаю вас. Дякую, що запросили. Радий бачити. Зараз от спілкувалися з Романом Ващуком, бізнес-омбудсменом. Він сказав, що для України зараз важливо не тільки залучати на стратегічному рівні великі компанії, великі корпорації до того, як відбудовувати Україну, до того, як розвивати економіку і бізнес, а варто звертати увагу ще і на менших гравців, тобто на малий середній бізнес, який, власне, сьогодні потребує, ну, на наш погляд, теж якогось сприяння і підтримки. От ви як підприємець, ви як очільник спілки, ви відчуваєте турботу про себе з боку БЕПу, податкової, інших зацікавлених органів? Звісно, зараз весь бізнес відчуває цю, як би ти би сказав, надзвичайну турботу про бізнес і про і особливо про малий і середній бізнес. От, на жаль, прояви цієї турботи в обшуках, в маски-шоу і в безпідставному вирішенні силовими методами залучення правоохоронців у вирішення цілком фінансово-господарських спорів. На жаль, тенденція ця є, от, і вона не сприяє розвитку кажу, ветеранського бізнесу в тому числі. Тому що хлопці, дівчата, наші захисники і захисниці, які зараз воюють на нулях, підприємці, вони ж бачать це все, да, і вони розуміють, що їм треба повертатися. А куди повертатися? Повертатися в такий в лапках сприятливий бізнес-клімат або в таку сприятливу і сильну турботу і опіку теж в лапках правоохоронців. Ну, пане Сергію, тут, на ваш погляд, це тяглість минулого, чи це от щоразу система, яка приходить, намагається самовідтворитися для того, аби зробити собі добре, а комусь не дуже добре? А я думаю, що це комплексна проблема, от, тому що не до кінця відбулося очищення відповідних структур. Внов створені структури прийняли на себе тих самих людей, які працювали у тих же структурах, які були. От, нового нічого якби не по складу не створилося. І найголовніше, ми бачимо приклади у владі, на жаль, нехтування діючим законодавством. Просто, ну, призначаються люди, які не пройшли закон про люстрацію, просто поперек цього закону в державну владу порушується право приватної власності, і найголовніше, ніхто за це не відповідає. От розумієте? От навіть якщо там судом визнано, що неправочинно вилучалися майнові цінності, неправочинно проводилися обшуки, неправочинно відкривалися кримінальні справи, хто за це відповідає? От хто? Ніхто. Ніхто за це не відповів і ніякого покарання не несе. Особливо у розрізі відшкодування матеріальних збитків. От Володю показують ветерана-підприємця, якраз нашого члена асоціації. Скажіть, будь ласка, ну от, зважаючи на це все, дивлячись на це все, ви ж все одно намагаєтеся вести комунікацію, мати комунікацію з тими, хто принаймні, ну, приймає рішення. Ви звертаєтеся через свої асоціації до державних органів влади, до законодавців. І яка відповідь на всі ці ваші звернення? Ми звертаємось, тому що, ну, потрібно звертатися, тому що завжди треба прагнути діалогу. Да, завжди потрібно намагатися хоча б цей діалог вибудувати, ну, бо хоча б зі свого боку, да, зробити все можливе, щоб це питання вирішити. Поки що реакція є тільки якби, ну, на словах: доручити, зробити, збільшити. Ну, тобто такі процесні речі. Результати ми бачимо просто, ну, в тій кількості відкритих і незакритих справ, рекордній кількості справ,
які зараз є проти бізнесу. І взагалі, є от статистику недавно, ми там у нашій ініціативі «Маніфест 42» підводили. Зараз рекордне число справ, які відкрилися, не дійшли до суду і не закриті. Просто висять як інструмент, який можна в будь-який момент включити і працювати з ним. Тобто це такий самий спосіб до такого тихого доїння бізнесу. Або ти нам тут за щось маєш бути вдячний, або ми даємо вхід тоді, власне, твоїй справі, і будеш ходити по судам і доводити, що ти не верблюд. Десь приблизно так. Так точно. І це насправді, ну, проріха законодавства. Вона дає таку можливість так діяти силовикам. Тому це потрібно виправляти, і зараз наша ініціатива працює над законопроектом, який має виправити цю ситуацію, принаймні на час дії військового стану. Тому що, ну, ми бачимо, яка ситуація у нас зараз з економікою, якщо ще її всередині душити, наші іноземні партнери, західні, вони вже дають нам чіткі сигнали, що, ну, вже хорош жити на податі. Да? Заводьте вже ваші внутрішні ресурси, заводьте ваші бізнеси, заводьте вашу економіку. Скоро нам перестануть давати гроші, а наші бізнеси бояться включатися, тому що вони бачать, ну, приклади, що відбувається з тими, хто активніше. Тому це питання потрібно вирішувати найскорішим чином і як можна швидше. У нас залишається ще буквально півтори хвилини. Хочу запитати вас ще за антикремлівську люстрацію. Ви звернулися з таким зверненням публічним? Так, я звернувся з таким зверненням публічним, тому що ми бачимо, реально бачимо результати творчості в лапках цих людей, які прийшли до влади. Партії, які визнані антиукраїнськими, які визнані проросійськими. І це дуже жахливі результати. Це війна, яка почалася в 2014 році, це загибель людей. І ті, хто проти цієї антикремлівської люстрації, вони хай подумають, за що вони повинні відповідати. Вони повинні відповідати за те, що гинуть наші громадяни на фронті в результаті того, що прокремлівські, провладні депутати прийшли до влади. От. І вони у нас, якщо хто забув, то парламентсько-президентська форма правління в країні. І ці люди, якщо вони залишаться при владі, будуть вирішувати вектор нашої політики. І ми вже пам'ятаємо Януковича, ми пам'ятаємо, як вони різко розвертають ці вектори. Ми не можемо так ризикувати, ми не можемо дозволити собі рулетку із життями наших людей. У мене, якщо я доживу до кінця війни, дасть Бог, залишилася всього одна нога, і я не хочу більше йти, якщо в результаті їх влади буде ще одна війна. Ну, мені не хочеться втрачати ще одну ногу. Що, Сергій, спасибі вам за коментарі, за участь у програмі. Сергій Позняк був з нами, голова Асоціації підприємців ветеранів АТО. Наша ТЕР добігає кінця, але залишайтеся далі з п'ятим, тому що інформаційний вечір на п'ятому триває і не